28 березня у Смілі видалось багатим на трагічні події. В районі Малої Яблунівки водойми річки Тясмин місцевими мешканцями було виявлено тіло чоловіка. На місце події прибули представники Смілянського відділу поліції, черговий інспектор ДСНС та Смілянська пошуково-рятувальна група комунально-водолазної рятувальної служби, які і дістали тіло до берега. Особи чоловіка та усі обставини події наразі встановлюються правоохоронцями. О 19 годині 40 хвилин рятувальникам першого відділення 12-ї державної пожежно-рятувальної частини довелося виїжджати в одну із багатоповерхівок Сміли для відкривання дверей квартири. За інформацією, отриманою від працівників Нацполіції, в помешканні знаходилась жінка 1936 року народження, яка протягом тривалого часу не відповідала на телефонні дзвінки та не відчиняла дверей. Рятувальники за допомогою рятувального інструменту «Хуліган» відкрили двері. Вище зазначена громадянка знаходилася в свідомості, але потребувала медичної допомоги та була госпіталізована до Смілянської міської лікарні. Того ж дня о 20:35 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в тому ж таки мікрорайоні Мала Яблунівка. Вогнеборці, прибувши на місце, встановили, що займання сталося на відкритій території. Горіла суха трава. Пожежа була масштабною, її зафіксували місцеві із вікон багатоповерхівки. Рятувальникам вдалося за півгодини приборкати вогонь. Вогнеборці вкотре закликають краян берегти екологію та власне здоров'я, не спалювати суху рослинність та сміття.